Складові успіху установи та науковців, оцінка результатів стратегії розвитку наукової діяльності. І ми поговоримо про науку, методи дослідження, про вченого, його оцінку та стратегію. І знову ж таки, це вже не перший раз, коли в цих стінах, 2 роки тому була конференція, яка проходить щовесни, ми говорили про наукометрію, чи це є карою, чи наукою перемагає. І знову ж таки, завдяки Могилянці всі ці матеріали доступні, тобто їх можна подивитися. Але коли ми говоримо про науку, то я дозволю собі процитувати книгу Василя Васильовича Налімова «Наука – це самоорганізуюча система, розвиття якої управляється її інформаційними потоками. І внешні условия ассигнования, отпускаемые на развитие науки, организационные формы, сложившиеся в той или иной стране идеологическое давление, секретность – все это лишь элементы той среды, в которой развивается наука. Среда может быть благоприятной или неблагоприятной для развития науки, но она не в силах заставить науку развиваться каким-либо органически чуждым ей направлением. Тобто, що б ми не робили, як би ми не хотіли вбити науку, проте зробити це є досить складно. Але все ж таки, як ми бачимо на цьому графіку, це фінансування української науки за даними Всесвітнього банку, бачимо, 17-й рік у нас йде падіння. В той же час, хоч і населення України також падає, але фінансування, яке у нас є зараз, воно є обмеженим. Показники кваліфікації вченого і організації – це кількість публікацій. Їхня якість, тобто кількість цитувань, які вони отримують. Цитування є мірою уваги до тієї чи іншої публікації. Звісно, на основі цитувань ми розраховуємо той самий індекс гірше і той самий імпакт-фактор. Які гранти отримала організація чи науковець? Які у нього є партнери? Які у організації є видання? Коли ми говоримо про кількість публікацій, звісно, це не лише статті. Є монографії, є патенти, є матеріали конференції, різні галузі знань, увага буде на різні частини. Хто ж нас оцінює? В першу чергу науковець установи оцінює себе сама. Якщо вона бажає стати кращим, якщо ми бажаємо стати кращим, ми повинні зрозуміти, де ми знаходимося і як нам треба рухатись далі. Звісно, керівництво і всі рівні, звісно, рецензенти, звісно, грантодавці та наші майбутні партнери. Навіщо вони це роблять? Тому що необхідно ефективно вирішувати ті завдання, які є. І фінансування є обмежене, нам необхідно його використати так, щоб отримати максимальну користь. Нам необхідно вирішувати як прикладні, так і фундаментальні задачі. І також велика частина – це і престиж науки. Нам дуже важливо, щоб наші результати, щоб ім'я нашої країни були дуже гідно представлені світовому рівні. Платформа Google Science – 15 баз даних, 34 тисячі журналів, 150 мільйонів документів, також патенти. Це різні ресурси. Але це якісна література, тому що є повна індексація, яка дозволяє нам робити коректну оцінку. Головна база даних – це Web of Science Core Collection, це наукометрична і мультидисциплінарна база даних, і ми вже говорили, що більше 21 тисячі журналів, майже 12 тисяч з них мають Impact Factor, 74 мільйони документів на сьогоднішній день, наука поділена на 254 категорії, представлені всі галузі знань. Всі переліки літератури проіндексовані, 1,6 мільярди посилань, які ви також можете використовувати для розуміння, яким чином рухається наука. Також є монографії, також є матеріали конференції. І вже 2 дні, як в Україні, є національна переклада, тобто ті установи, які вчасно прочитали на сайті Міністерства освіти і науки, що відкривається доступ, ті установи, які зайшли на сайт Державної науково-технічної бібліотеки, заповнили досить просту електронну форму, докладали її в паперовому варіанті, вони вже від сьогодні мають це більше 280 установ вже підключено. Ми сподіваємося, що на цьому тижні підключаться і інші ті, які зроблять ці невеличкі процедури. І ви знаєте, що користуватися Google Science можна не лише прямо в установі, хоча доступ дається на IP-адреси, а також і зайшли просто свою зміну Google Science, кому маєте доступ. Якщо ви поза межею установи, то відкриється вікно, введіть логін і пароль. Проте дуже просто, коли ви перший раз зайшли в свою установу, зареєструватися і створити собі віддалений доступ. І тоді, де б ви не знаходились, введіть логін і пароль, логін у вас є та електронна пошта, з якою ви реєструвалися, пароль той, який ви собі створили. 6 місяців ви користуєтесь Google Science, будь-де вам зручно. І доступ цей є безкоштовним. Це не означає, що це через 6 місяців доступ буде платний. Просто раз на 6 місяців вам необхідно прийти в свою установу і зайти під тим логінами паролями, які у вас є.
Терпіться, ми знайомились. Це і Web of Science, і перехід на аналітику журналів Journal Citation Report, аналітика кращих статей Essential Science Indicators, яка також є в передплаті України. Це референс-менеджер Endnote, який дозволяє вам формувати колекцію статей, використовувати її, коли ви пишете власні публікації. Павлонс – це ресурс і рецензентів, і автора вже на сьогодні. Каперніо – ресурс, який дозволяє знаходити повний текст. Коли ви працюєте в вашому профілі, у вас є додаткові можливості і отримання нотифікацій, коли виходять нові статті за цікавою вам темою. Довідка завжди є на платформі, і мова інтерфейсу платформи може бути або російська, або англійська, або ще є 6, якщо ви володієте китайською, корейською, можете користуватися ними. Але необхідно застосовувати інструменти для оцінки науки коректно. Якщо для журналу показник впливовості – це імпакт-фактор, то знову ж таки необхідно пам'ятати, що є багато псевдометрів. Космічний імпакт-фактор, глобальний імпакт-фактор, міжнародний, необхідно розуміти, що імпакт-фактор – це лише з Web of Science. Все інше просто, хоча формула досить проста. Проте, якщо ми не маємо статей цитування, ми не можемо порахувати цей рівень. Знову ж таки, для вченого це показник H-індекса або індекса Гірше. І знову ж таки, ми розуміємо, що в різних базах даних цей показник буде різний, оскільки обсяг баз даних різний. Тому якщо нас, як науковців, запитують, який індекс Гірше, необхідно завжди зважати на те, за якою базою даних ми будемо давати ці показники. І, звісно, необхідно коректно використовувати ці інструменти. Коли нас питають імпакт-фактору науковця, це некоректне запитання. Коли нас питають індекс Гірше у статті, це також некоректне запитання. І необхідно, щоб суспільство, щоб науковці розуміли, що деякі запитання, на них треба відповідати, що вони некоректні. Але знову ж таки, імпакт-фактор, ми знаємо, що це показник впливовості журналу, але традиції цитувань в різних галузях знань різні. І нам необхідно порівнювати фізиків і віриків, як це зробити, лише за допомогою квартирів показник, який дозволяє нам, незалежно від галузі знань, вирахувати 25 кращих статей. Тобто, якщо науковець має публікацію в першому квартирі, це означає, що у нього публікація в кращому журналі. Ще одна складна формула, також яка дозволяє нам порівнювати роботи різних галузей знань. Нормалізована середня цитованість. Розраховується вона досить просто, як цитованість роботи до середньої цитованості робіт в цій галузі на той самий рік для того самого типу документів. Якщо ми зробимо таку суму для вибірки документів, то буде середня цитованість за певною галузі або певною вибіркою. І за таким показником ми можемо порівнювати різні країни, різні галузі знань, різні установи. Порівняємо країни. Візьмемо кілька країн. Це Туреччина, Польща, Угорщина, Україна, Білорусь, Казахстан, Грузія, Азербайджан та Киргизстан. За кількістю документів на першому місці є Турція. Проте, якщо ми візьмемо цей нормалізований показник, який дозволяє нам визначити, як ця робота у відношенні до середньосвітового рівня виглядає, то ми бачимо іншу картинку. Ми бачимо, що на перше місце з показником майже 1,6, тобто в 1,6 разів краще, аніж середній світовий рівень, є роботи в Грузії. Також в Киргизстані набагато краще, аніж світовий рівень. І в Угорщині. Давайте подивимось, а чому це сталося? Ця аналітика йде з платформи Insights. Причина перша – те, що якщо ми подивимось кількість публікацій в журналах першого квартилю, ми бачимо, що в Грузії це понад 49%. Тобто майже половина робіт друкується цими науковцями в журналах першого квартилю. Зрозуміло, що публікуватися там складно, але, як ви бачите, це приносить результати. Наступне, якщо ми подивимось на відсоток міжнародної колаборації, знову ж таки, ті країни, які мають гарні показники, вони мають досить суттєву міжнародну колаборацію. Тобто це є стратегія розвитку, нам необхідні якісні результати і нам необхідно їх публікувати так, щоб їх помітили. Як впливає публікації на рейтинги? Знову ж таки, ми можемо взяти шанхайські рейтинги, ми можемо подивитися з тих 100%, які складаються 20 – це саме публікації. 20 – це високоцитовані науковці, тобто ті, які мають високоцитовані статті. 20% – це публікації в Nature Science, ще 20% – це статті, які опубліковані в журналах, які індексуються в Science Citation Index Expanded і Social Science Citation Index. І ви пам'ятаєте, що це два індекси з Web of Science for Collection. Якщо ми говоримо про українські видання, 15 мають Impact Factor, 62 відібрані до Emerging Source Citation Index, їх перелік можна скачати тут, або можна подивитися в наших відкритих джерелах. Але що ж таке високоцитовані роботи? Ми згадували, що це 20% шанхайського рейтингу.
Візьмемо одну з таких робіт і подивимо, що в неї є. Робота з політехніки. Високоцитована робота – це та, яка отримала стільки цитувань, що в своїй певній галузі знань, ми вже говорили, що порівнювати можна лише подібне з подібним, отримала стільки цитувань, що дозволяє їй бути в першому відсотку за цитування. Що в неї є? По-перше, автори мають авторські ідентифікатори, які дозволяють їм сформувати колекції власних статей, ресерчера, діти, архів. По-друге, установи мають профілі. Ви знаєте, що установ також є проблема з варіаціями назв. По-третє, ці роботи, як правило, фундуються дуже потужними фондами, тобто отримали вже грантове фінансування. Ви розумієте, що отримати фінансування досить складно, якщо ви вже отримали, зробили гарну роботу, то це також відображається на платформі. І саме основне, де надруковані ці статті, ми бачимо, ви знаєте, що написано вже на назву видання, ви отримаєте таку табличку, ми бачимо, що ця робота опублікована в журналі першого кварталу. І знову ж таки, неважливо, який імпакт-фактор, оскільки, наприклад, для історичних журналів найбільший імпакт-фактор 1,7, а журнал з найбільшим імпакт-фактором – це Франсен журнал з Фокленішем з 244. Тобто ми розуміємо, що за цифрою імпакт-фактору порівнювати не можна, а за квартирою – це саме те, що треба робити. Давайте подивимося, скільки науковців, скільки робіт є афілійовані з Україною. Досить простий пошук за країною України. Ми отримаємо 197 тисяч робіт. Розуміємо, що це роботи з 91-го року, оскільки до 91-го року українські науковці афілювалися з Радянським Союзом. Ми бачимо, що серед них є 385 високоцитованих робіт, які входять в цей перший відсоток. Тобто українців є досвід, як публікуватися якісно. В чому ж приріст цих публікацій, є він чи ні? Так, ми дійсно спостерігаємо певний приріст від 9-го до 19-го року протилежному відзеркаленні, але ми бачимо, що приріст іде в основному за рахунок Emergency Association Index і саме за рахунок того, що 62 українських видання зараз є на платформі. Тобто, на жаль, наші науковці, їм простіше надрукуватися в наших виданнях, хоча ми розуміємо, що публікації в більш визнаних виданнях принесуть їм набагато більше користі. Що є в наших нормативних актах? Те, що стосується захисту кандидатських дисертацій, не визначено досі, і ці правила не змінилися, тобто не менше однієї статті в міжнародних базах даних, ви знаєте, що досі бази даних офіційно ніде не призначені. Що стосується звання старшого дослідника, ми бачимо не менше двох публікацій, що індексуються в Scopus або в Science. Тому ми бачимо певний приріст публікацій українських науковців, але, як ми розуміємо, що він іде в менш якісних виданнях. Але давайте подивимося, чи комусь цікава наша країна, тому що досить часто запитання, коли на семінарах, а наша наука нікому не потрібна. Зробимо пошук по слову «Україна» або «Українське» з певними символами скорочення. І ми побачимо 31 тисячу робіт, де згадується Україна. Ми подивимось, хто пише. 12 тисяч робіт – це з України. Але якщо ми візьмемо високоцитовані роботи, їх буде 27. І українських робіт там лише 7. Тобто виглядає так, що Сполучені Штати знають набагато краще, що відбувається в Україні, аніж наші співробітники. Звісно, це не так, проте за публікаціями ми бачимо саме таку картинку. Тому що наші науковці, наші результати не друкують там, де їх можна побачити. Де друкуються високоцитовані роботи про Україну? Знаєте, що ми можемо взяти аналітику прямо з Web of Science і подивитися журнали, в яких друкуються. І побачимо, що всі ці журнали, майже всі з них, вони в першому кварталі. Тобто високоцитовані роботи – це ще раз доказ того, якщо ви бажаєте, щоб ваша робота цитувалась, намагайтеся друкуватись якомога в більш високому журналі. Якщо ми подивимось, порівняємо, як країни Польща, Україна та Грузія друкуються по кварталях, то ми бачимо, що Україна має вигін в четвертий квартал, а Грузія більшу роботу публікує в першому кварталі. Тобто це і дозволяє науковцям краще представляти результати. Ви знаєте, що наука тримається на трьох ніжках, і ми завжди можемо їх знайти. Це вчений журнал та організація. Звісно, у кожного з них є свої задачі. Науковець бажає вибрати, де працювати, яка тема краще, з ким співпрацювати, де друкуватися, як оформлювати, як це робити швидко, як не потрапити в книжанські видання, де отримати грант. У журналів також є свої проблеми. Де взяти кошти, де взяти авторів, де знайти рецензентів. Організації потрібні гранти. Організації необхідно розуміти, кого запросити на роботу, де той самий якісний науковець, який допоможе розвинути науку. Якщо ми говоримо про науковців, то, звісно, найважливіша проблема – це їх велика кількість. Наприклад, якщо ви
Чи, Джан, Іван, майже по 100 тисячного хлопців. Але ця проблема не лише Китаю. Якщо ми візьмемо українські прізвища, то ми бачимо, що Мельник більше 26 тисяч людей є в Україні. Звісно, якась частина з них є науковцями. Звісно, якась частина з них може працювати в одній установі. І як далі визначити, який з тих Мельників має ту чи іншу публікацію? Лише науковець знає, автором якої статті він є. І ви знаєте, що у нас був ресерч-рейдінг, досить зручний ідентифікатор, який дозволяв науковці зібрати колекцію статей, не лише ті, які є WebSense, всі, які він мав. Але з кінця березня науковці, що мали ресерч-рейдінг, отримали такі листи щастя, в яких було сказано, що ресерч-рейдінг мігрує в Pablons. Але не треба хвилюватися, тому що на сьогодні, навіть якщо за старим посиланням ви переходите на ресерч-рейдінг, відкривається нове віконечко, яке є Павлонсом з Researcher ID. І вказано, що на сьогоднішній день ви можете з вашими старими логіном та паролем залогінитись на цьому сайті і перейти. Або якщо ви бажаєте зареєструвати новий профіль, якщо у вас не було, також реєструєтесь і отримуєте код. Що таке Павлонс? Павлонс – це ресурс, який дозволяє поєднати науковців, журнали і роботу рецензентів. Це як такий конструктор, який складається з кількох модулів. Ми сьогодні трошечки поговоримо лише та частина, яка стосується саме науковців. Павлон співпрацює з багатьма редакціями, журналами, рецензентами тощо. Автоматично зараз, коли ви переходите з ResearchRD, ви потрапляєте одразу на Павлон, тобто вам нічого не треба щось додатково робити. Ви пам'ятаєте, як виглядав старий дизайн ResearchRD, і було достатньо складно знайти деяку інформацію. Візуалізація в Павлонці зараз набагато краще. Ми бачимо автор, ми бачимо, які у нього є публікації, в яких вони журналах, чи індексуються ці журнали WebSense, чи ні. Автоматично записи будуть поновлюватись. Проте також є додаткова функція, що автоматично статті, які ви два рази додали випадково до свого профілю, вони будуть ставати однією. Буде додаватися інформація про цитування без вашого додаткового впливу. Про те, що необхідно пам'ятати, на сьогоднішній день ResearchRD, який є в Павлонці, він не контактує з папкою My Publications WebNote. Тобто зараз заповнення Павлонцу трошечки відрізняється в інший спосіб, не через папку My Publications, як було раніше. Всі запитання, які у вас є, в принципі, відповідь на них вже є, ви можете зайти і почитати короткі відповіді на ті запитання, що сталося з ним ResearchRD, як додавати публікації тощо. Яким чином зараз виглядає профіль науковця? Таким чином він виглядає. Частину метрик ви вже бачили. Це кількість публікацій, кількість цитувань, H-індекс або індекс гірша. І також додатково додається кількість рецензій, які цей науковець зробив, якщо він їх робив. ResearchRD знаходиться, якщо у науковця був цей показник, він просто автоматично знаходиться в профілі. Тобто, якщо у вас був профіль ResearchRD, то автоматично у вас вже цей профіль ResearchRD в Павлонці є, вам необхідно лише логін і пароль показати. Далі метрики, які ми можемо подивитися, це перший графік, це розподіл статей по роках, а крива – це розподіл цитувань по роках. Тобто ті два графіки, які були в ResearchRD, просто вони поєднані. Графік, якого не було, це кількість рецензій, які науковець робить, якщо він робить їх для іноземних журналів. Також ті метрики, які були раніше, кількість статей, публікацій, індекс гірша, середня цитованість статті і середня цитованість на рік, у цієї метрики не було, зараз вона з'явилася. Що відсутнє було в Web of Science ResearchRD, це інформація про рецензування, тобто скільки раз рецензував, яка довжина рецензії, як швидко науковець це робив. Це дуже важлива інформація, коли ви відбираєте, якщо ви працюєте в редакції журналу, коли ви відбираєте рецензентів на роботу. І знову ж таки, всі ці метрики, вони у порівнянні з тим, що є на платформі. Якщо ми дивимося на блок публікації в оновленому ResearchRD, то ми бачимо розподіл по журналах, тобто в один клік ви бачите, де друкується науковець, які це статті, в яких це журнали. Тобто наочне представлення інформації є набагато краще. І ще ми можемо побачити додатково, у нас є інформація про рецензування, де цей науковець є членом редколегії, він може внести цю інформацію, і для яких видань він є рецензентом. І це дуже важливо. Якщо вас запрошують бути рецензентом Nature Design, це означає, що вас як науковці цінують за ваші здобутки. Також додатковий блок «Спільнота», в який ми можемо подивитися і Павлонс Академі, про яку згадував Джефф,
І ми можемо надати інформацію, переслати інформацію нашим колегам, і ми можемо створити той самий Research ID Page, який досить часто, досить зручно розмістити на сайтах, наприклад, установ біля науковців або на сайтах Red Collective. Паблонс 10 навчальних модулів, більш детально про це можна почитати за відповідним посиланням. Я рекомендую не просто прочитати, а дати, рекомендувати молодим науковцям особливо цей курс. Тому що якщо ви бажаєте написати якісну статтю, ви повинні розуміти, як вас будуть оцінювати. Як оцінюють, тут вже все сказано. Перехід, як перейти з до паблонсу з веб-офсайту. Достатньо просто, якщо ви працюєте в своєму профілі, то в інструментах є закладка «Паблонс». Так само на верхній панелі є закладка «Паблонс». Тобто один з цих переходів, і ви потрапляєте на свою платформу. Якщо у вас був Researcher ID, коли ви логінитесь своїм логінним паролем, вас проводять демонстрацію, вам роблять, що відбулося нового, і ваш профіль оновився. І ви потрапляєте на ваш персональний, на вашу закриту сторінку, де ви можете додавати публікації, робити щось з вашими рев'ю, які ви робили. Тобто це ваш внутрішній простір. Що буде показуватись на люди, ви також регулюєте самі. Якусь частину інформації можете приховати. Ну і всі ресурси, які у вас є. Якщо вам терміново потрібно CV, також в один клік ви можете всі ці записи експортувати. Інколи це дуже корисно, особливо якщо ти забув подати вчасно грант, в один клік ви можете отримати ваше CV, в якому буде і ваша інформація про вас, і які у вас є статті, і де ви були рецензентом. Як додавати публікації до Паблонс? Ми пам'ятаємо, що папки My Publications, вона вже не конектиться з Researcher ID. В Паблонсі є можливість додати через три варіанти. Через Web of Science, ORCID та DOI. Додати через Web of Science досить просто. Ви знайшли свою статтю, і там, де ми робили перехід в EndNote, зараз є закладка «Передати інформацію в Паблонс». В один клік вся інформація поновиться. Експорт даних з Web of Science є нетривалим, і ви маєте всю інформацію. Якщо ви перший раз зайшли, рекомендую знайти ваші публікації і просто передати їх в Паблонс, щоб все у вас активувалося і все було нормально. ORCID – ще один авторський ідентифікатор, він був запропонований у 2012 році, він є безкоштовним. І коли ви створюєте такий профіль, додаючи своє ім'я і електронну пошту, ви можете додати свої публікації з різних баз даних. І далі з ORCID ви можете перетягнути ці публікації в ваші Researcher ID. Ми з вами багато разів говорили, що якщо ви маєте хоча б одну публікацію Web of Science, і якщо ви створили собі Researcher ID ORCID, то є відповідні позначки, і інші науковці можуть подивитися всі ваші роботи, які у вас є. Звісно, це створює додаткові можливості для промоції ваших результатів серед ваших колег. Якщо ми говоримо про організації, звісно, коли ми в Могилянці, то ми завжди говоримо про неї. Як автори вказують назву своєї установи? Це невеличка частина. І проблема в тому, що якщо б ми шукали за якоюсь однією назвою, наприклад, за скороченням, знайшли б 5 статей і сказали, що тут ніхто науку не робить. Але у Могилянки є профіль, який дозволяє, яку б ми варіацію з нас не зробили, знайти 475 робіт, подивитися, що серед них є високоцитовані роботи. І в один клік, якщо у установи є профіль, можна також, як для будь-якої вибірки даних, подивитися розподіл статей по роках, H-індекс, середнє цитування роботи, кількість цитувань, в яких документах процитовані. Хочу звернути вашу увагу на нову функцію аналізу, тобто ви для кожної з цих частин також можете подивитися, а де саме, в яких журналах все це цитувалося. І Web of Science, оскільки вже всі мають доступ, дозволяє подивитися, наприклад, для цієї установи, які були публікації, в яких журналах, які фонди мали ця організація. Які були гранти, дивимося, що так дійсно Могилянка співпрацює з багатьма фінансовими установами. І це дозволяє іншим довіряти такій установі, оскільки якщо, наприклад, той самий Welcome Trust надав грант, це означає, що ці результати, які тут проводяться, є дійсно якісні. Але ефективність співпраці, як нам вибрати, з ким нам співпрацювати? Знову ж таки, з інсайтом ми можемо взяти дані, взяти Києву Могилянську академію, подивитися, що найбільше публікацій спільних є з Національною академією наук. Проте, якщо ми подивимося на ці дані через призму нормалізованого цитування, то ми побачимо, що найбільш ефективне співробітництво, яке в два рази краще, аніж середньосвітовий рівень, це з Чеською академією наук. І знову ж таки, якщо ми хочемо коректно використовувати наші ресурси, необхідно подивитися, що це за роботи, яка тематика, і можливо спрямувати, додати додатково науковців для виконання тих проєктів,
Для науковців через ресерчера, які ви все це можете зробити. Для групи науковців ми також говорили, що використовуючи Research ID, ми можемо на платформі Web of Science, використовуючи авторський ідентифікатор або Research ID або архів, створити перелік документів і експортувати за ті роки, які вам потрібні, всі записи. І ці записи будуть експортовані в EndNote, в папку не відсортовані. Далі ви можете створити певну папку, наприклад, назвати, що це звіт такого довідділу за такі-то роки. І далі експортувати дані з цієї папки в окремий документ в тому форматі, який вам буде потрібен. Тобто один раз створивши папку, ви досить просто її експортуєте так, як вам треба. Щодо установи, знову ж таки, якщо установа має профіль, то в один клік ви отримуєте і звіти по цитуванню, з ким співпрацював і таке інше. І стратегія успіху що науковця, що установи – це вибір актуальної теми, вибір і підтримка талановитих науковців, це вибір коректних і корисних колаборацій, потужні гранти і стратегія оприлюднення даних. А також ефективне використання робочого часу, і тому ті, хто досі вручну оформлюють переліки літератури, давайте вже переходьте на якийсь референс-менеджер, бо ви витрачаєте багато часу. Створити профіль організації буде багато є запитань по цьому, буде семінар на наступному тижні в Державній науково-технічній бібліотеці. Є записи вебінарів як українською, так і російською мовою. У нас є інформаційні сайти англійською мовою, знову ж таки, група Джефа має вебінари англійською, є російською мовою, там відбуваються вебінари російською мовою. В червні на останніх двох тижнях будуть знову ж таки кілька серій наших вебінарів. Десь за тиждень буде інформація на сайті Perivate.ru/webinars. Інформація українською у нас є в Фейсбуці Perivate Analytics українською, є YouTube-канал Perivate Analytics українською. Там є інформація, що зараз ми з вами знаходимося в Могилянці, тобто завжди, якщо ви бажаєте знати, де ми знаходимося, все це є на YouTube-каналі. І знову ж таки, протягом цих трьох років було проведено більше 350 семінарів. Якщо ваша установа бажає семінар саме вашої установи, будь ласка, напишіть нам з задоволенням від відео. Корисні посилання, які можуть бути вам у нагоді, якщо якісь запитання, я можу на них відповісти вже після того, як виступлять інші учасники наших семінарів, щоб ми трошечки вийшли за час.